Всім привіт! Біла базова сорочка має бути у кожної дівчинки в гардеробі, адже це річ, якою можна скомбінувати безліч образів. Тому хочемо вам зараз детально показати ось таку класну сорочку від бренду Zara. Вона йде прямого, вільного крою, це дуже зручно, адже малеча нічого не буде перетискати і вона почуватиме себе вільно. Ззаду буквально трішечки подовжена, ось так, і довгі зручні рукавчики йдуть з такою манжетиком резиночкою. Дуже зручно, класно фіксуватиме на тілі. Спереду для зручності при одяганні планочка за вузочків і маємо ось таку класну обробку біля горловини. Дивіться, як це круто та стильно виглядає. Така дрібничка, але класно розбавляє образ. І ось такий вигляд сорочка має ззаду. Це є 100% бавовна, тому сорочка супер якісна, натуральна та м'яка на дотик. Справді дуже круто виглядає, всередині без ніякої підкладочки іде той самий бавовняний матеріал. Ідеальний варіант навіть для школи. Тому що вдало обрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково загляньте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблицю реальних замірів. А ми тим часом вам бажаємо вдалих!